Отже, давайте одразу окреслимо, про який все ж таки саміт йде мова. А діалог Шангрі-Ла – це такий щорічний азійський безпековий саміт. Ідея його створення виникла ще там у далекому 96-му році через ініціативи міністрів оборони США і Таїланду щодо кращої координації безпеки в Азії. Ну, на зразок того, як це відбувається, наприклад, в Європі. І от з 2002 року такий саміт є щорічним. Якщо казати про вплив цього саміту на Україну, то варто одразу ж додати, що міністр оборони України Олексій Резніков також брав участь у саміті, під час якого зустрівся зі своїми колегами як з країн НАТО, так і з країн Індо-Тихоокеанського регіону. Ну і тема російсько-української війни була серед основних у діалозі Шангрі-Ла. Резніков, зокрема, зміг обговорити всі нагальні питання з колегами з тих країн, які надають нашій державі військову допомогу. Зокрема, це Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Канада, Нідерланди, Австралія, Нова Зеландія, Португалія, Німеччина і Швеція. Ну, тобто такий формат зустрічі дозволив Україні вести діалог не лише із класичними західними колегами, але і з азійськими представниками. Ну і тут нам дуже сильно допомогло те, що якраз під час діалогу Шангрі-Ла було оприлюднено аналітику Міжнародного інституту стратегічних досліджень щодо оцінки впливу війни Росії проти України на регіональну безпеку в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. І от в цій доповіді йдеться про те, що російська агресія є міжнародним прецедентом щодо майбутнього використання військової сили та територіальної анексії. Ну, тобто це такий відвертий сигнал в бік Китаю, який зазіхає на Тайвань. Однак, якраз Китай дуже сильно цьогоріч затьмарив саміт «Діалог Шангрі-Ла», тому що почав відверто звинувачувати Захід у розпалюванні нової холодної війни і почав розповідати, що сам Захід і винен в тому, що Росія напала на Україну. Зокрема, колишній посол КНР у Сполучених Штатах Америки Цуй Тянькая, який є частиною китайської делегації на саміті «Діалог Шангрі-Ла», заявив, що це нібито саме Європа, не хто інший, а саме Європа винна у війні Росії проти України, тому що це нібито саме Європа продемонструвала провал у забезпеченні безпеки континенту. Мовляв, європейська архітектура безпеки у вигляді НАТО не показала жодної ефективності, а тому від неї слід відмовлятися. І, мовляв, от саме ця відсутність ефективності нібито спровокувала Кремль на відверту вже відкриту агресію проти України. Натомість Цуй Тянькая запропонував Європі просто взяти приклад зі стратегії безпеки Китаю і Азії в цілому і перекласти цей досвід вже на власну архітектуру безпеки. Раніше ми дивилися на Європу, на їхній досвід регіональної інтеграції. Але сьогодні, можливо, люди в Європі можуть взяти приклад з нас. Ми не нав'язуємо вам свій спосіб життя, але, можливо, ви зможете навчитися чогось корисного з нашого досвіду, з нашого успіху. І наш регіон також має навчитися чогось дуже важливого з вашого неуспіху. Я не хочу використовувати слово «провал». Так скажу, відсутність успіху. Ми продовжуватимемо наші азіатські способи управління нашою безпековою ситуацією та вирішенням усіх проблем. Нам не потрібне азіатське НАТО. Ми не хочемо бачити розширення ролі НАТО в нашому регіоні. І показово, що китайський представник Цюй Тянькая робив таку заяву, сидячи біля міністра оборони України Олексія Резнікова. Тобто Пекін, знаєте, ніби натякає, що вже час перестати покладатися на Захід. Мовляв, він не справився з задачею, а натомість треба дослухатися до закликів Китаю щодо припинення вогню з подальшими переговорами. Резніков відповів стримано, що Україні потрібно виграти війну, а не вести переговори з терористами. Однак, так як Китай продовжує все ж таки наполягати на тому, що треба припинити ще й постачання зброї на поле бою в Україну, і тоді відкриється нібито шлях до переговорів, то вже сьогодні міністр оборони України Олексій Резніков відповів, що Україна в принципі, готова прийняти Китай як посередника у мирній ініціативі щодо завершення війни. Але лише в тому випадку,
якщо Пекін зможе змусити Росію вийти з усіх захоплених нею територій України. Адже Пекін має такі повноваження над Росією. Ну, якщо ж Китай не хоче тиснути на Росію, то який тоді сенс переговорів із росіянами? Дайте мені докази того, що Росія готова жити в мирному співіснуванні з Україною. Першим сигналом має бути повне звільнення українських територій. Нехай вони продемонструють нам жест доброї волі і виведуть свої збройні сили з території України. Лише після виведення російських військ Україна буде вважати, що цей посередник має вплив на Росію. Якщо ні, вибачте, з якої причини ми будемо сидіти і витрачати час? Я вважаю, що Китай став старшим братом. А Росія – молодшим братом. Старший брат може переконати молодшого брата припинити цю кровопролитну війну. Однак це скоріше надія, ніж віра. Однак Китай наразі намагається перевести питання війни Росії проти України саме у геополітичну площину з метою, напевно, змінити існуючі правила гри. Адже на тлі проведення безпекового саміту Шангрі-Ла Китай і його сателіти почали активно влаштовувати провокації. Буквально днями в небі над Південно-Китайським морем китайський винищувач виконав те, що офіційні особи США описали як, цитую, «невиправдано агресивний маневр» у спробі перехоплення американського літака. На вихідних, коли міністр оборони США Ллойд Остін закликав своїх китайських колег все ж таки відкрити канали зв'язку зі Сполученими Штатами, китайський корабель ледь не зіткнувся з американським есмінцем, який якраз проходив через Тайваньську протоку. І китайський міністр оборони Лі Шанфу відверто вказував на те, що саме присутність американських військових в регіоні створює хаос, напруження і ледь не початок війни. Але разом з тим Пекін відмовився від особистої зустрічі між міністрами оборони США та Китаю. Тож у своїх окремих промовах і Ллойд Остін, і Лі Шанфу підкреслили прагнення своїх країн уникати конфліктів і сприяти стабільності. Але вони говорили, як то кажуть, повз один одного. Ну, наприклад, Ллойд Остін заявив, що Сполучені Штати Америки не прагнуть конфлікту чи конфронтації, але далі додав, цитата, «ми не здригнемося перед обличчям залякування чи примусу». В той же час Лі Шанфу постійно говорив про те, що Сполучені Штати намагаються створити нове НАТО в Азії шляхом поглиблення партнерства з багатьма регіональними державами. Остін це уже в своїй окремій промові заперечував. І от всі ці обміни думками, вони чомусь відбувалися не особисто, а отак показово на великих виступах. Ну і хоча Остін все ж таки намагався якось знизити градус напруги, закликаючи до діалогу і запевняючи, що Сполучені Штати не мають бажання змінювати статус-кво навколо Тайваню, все одно ціла низка регіональних міністрів оборони заявили, що поглиблення кризи у відносинах Сполучених Штатів Америки та Китаю можуть призвести до катастрофічних наслідків. Ну, ось, наприклад, що з цього приводу пише видання «Washington Post». Напруга між двома державами затьмарила всі дискусії. У своїй програмній промові в п'ятницю ввечері прем'єр-міністр Австралії Ентоні Альбанезе сказав, що побоюється, що зрив у американсько-китайському діалозі може спровокувати ланцюг ескалації, яка буде руйнівною для світу. Генерал Йошихіда Йошіда, начальник штабу сил самооборони Японії, сказав, що міжнародне співтовариство перебуває у переломному моменті, коли привид війни нависає над Азією. Наступного дня міністр оборони Індонезії Прабово Субіанто попередив, що загроза катастрофи близька. Ба більше, аналітики тепер вказують, що промова китайського міністра оборони Лі Шанфу була, напевно, найбільш агресивною за весь час проведення саміту «Діалог Шангрі-Ла». Мовляв, Китай завжди намагався себе показати найбільш дипломатичним. Однак цього разу все виявилося інакше, і Лі Шанфу, як то кажуть, просто рубав з плеча. Але, як пише видання «Політико», такий от різкий тон Лі Шанфу був направлений не проти всього Заходу. Адже в той час, як Лі Шанфу відмовився від зустрічі з американським колегою Ллойдом Остіним, він залюбки провів зустрічі із
європейськими колегами. Ну, зокрема, з головним євродипломатом Жозепом Борелем, а міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом і міністром оборони Великої Британії Беном Волесом. Ну, і це вчергове доводить те, що Китай дійсно намагається от розширити, спробувати розширити певні чвари між Європою та США і, як кажуть експерти, вбити клин між політичними позиціями Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Бо Пекін постійно наголошує на тому, що Європа має бути автономною, самостійною і не озиратися на позицію США. Ну і, наприклад, той же Борель назвав свою зустріч з Лі Шанфу конструктивною і зазначив у Твіттері, що поговорив з Лі Шанфу про, цитую, «спільні стратегічні проблеми, включаючи війну Росії проти України, питання Тайваню і Південно-Китайського моря». Ну, а далі Борель запевняє, що Європейський Союз сподівається продовжувати розвивати відносини з Китаєм на основі довіри та поваги до міжнародного права. Відповідно, така вибірковість Китаю, вона знову додає впевненості, що Китай активно намагається розколоти альянс Європи та Сполучених Штатів. Тобто ту саму євроатлантичну єдність. Однак, схоже, але все ж таки в Сінгапурі відбувся діалог між Китаєм та Сполученими Штатами, але не публічно. Видання Reuters повідомляє, що високопосадовці з приблизно двох десятків найбільших розвідувальних агентств всього світу провели секретну зустріч на полях саміту з безпеки Шангрі-Ла у Сінгапурі. Саме в такому от таємничому форматі і обговорювалися найбільш болючі питання, в тому числі і питання війни Росії проти України. США були представлені директором національної розвідки Авріл Хейнс, головою розвідувального співтовариства своєї країни, а Китай був серед інших присутніх країн, незважаючи на напруженість між двома супердержавами. «Зустріч є важливою подією в міжнародному тіньовому порядку денному», – сказав один із обізнаних у дискусіях. Враховуючи низку залучених країн, це не фестиваль ремесел, а радше спосіб сприяння глибшому розумінню намірів і кінцевих результатів. Серед спецслужб існує негласний кодекс, згідно з яким вони можуть говорити, коли більш формальна та відкрита дипломатія є складнішою. Це дуже важливий фактор під час напруги, і подія в Сінгапурі допомагає цьому сприяти. І хоча про конкретні обговорення в Сінгапурі було мало подробиць, джерела Reuters повідомляють, що на переговорах на цих закритих обговорювали війну Росії проти України і транснаціональну злочинність. І що важливо, російського представника на цій зустрічі не було. І джерела стверджують, що тон зустрічі, попри публічну риторику, все ж таки був налаштований на співпрацю та кооперацію, а не на конфронтацію.